Ну, по-перше, я їхав, я виїхав в 4-й годині ранку, розвернувся, поїхав назад, але назад вже було неможливо попасти, бо там стояв також затор, і вирішив вже їхати до вас. Але їду 14 годин, тому що ми місцями їдемо по 5-7 кілометрів на годину. Дуже велика тиснява, паніки, ажіотажу ніякого немає, люди спокійно їдуть, одні другим вибачають будь-які там огрішності на дорозі і передають, в принципі, про те, що там бомбили Житомирщину, але ми проїжджали окружну, і всі проїжджали, і люди, в принципі, не реагують. Я сказав, зупиняються, виводять дітей на повітря трохи. Ось така картина. В Києві, в принципі, також зараз оголосили повітряну тривогу, це всі знають, але ажіотажу і паніки немає, як такої. Вчора була оголошена поміж всіма політичними силами, поміж усіма громадськими об'єднаннями, така суцільна мобілізація. І, в принципі, ми маємо свої спільноти, в яких спілкуємось. І зараз уже, скажімо, по 50-70 чоловік, вони пристають до самих елітних підрозділів. Я, звісно, що сьогодні переночую, завтра вирушаю на Київ так само, тому що маю прив'язку до одної з військових частин, елітних військових частин Збройних сил України. Закликаю всіх, я думаю, що тут у Львові агітувати нема кого і чого, але закликаю всіх тих, хто нас дивиться, що давайте вступайте до рядів територіальної самооборони. Ми мусимо відстояти Україну. Україна – це не Росія. Якщо взяти росіян чистих, пригадуєте, в 70-х роках, в 30-х роках українців було 78 мільйонів, росіян було 55. І коли Сталін сказав, що їх має бути трохи менше, як росіян, то зробили кілька голодоморів. Але із 55 мільйонів росіян було 18 мільйонів українців і залишається. Тому ми вважаємо, що та команда пастухів, які оточили наші кордони, таких молодих людей, дуже дивно, як вони збираються атакувати таку професійну армію. І вже, в принципі, є відповідні результати. Я думаю, що ви про них також чули. І я думаю, що дух нашої армії є таким, що нас не подолати. Тим паче, що управно бомбили і просто роздовбали під Харковом і під Черніговим, здався цілий батальйон. Тобто є відповідні великі втрати з боку ворога. Розслаблятись не можна, звісно, друзі. І тут не треба, в принципі, очевидно, розповідати, що ми маємо бути дуже розслабленими, ми маємо бути дуже зосередженими, згадати за школу виживання. Кожен чоловік повинен подбати про свою родину, про свою сім'ю, повинен вжити всіх заходів для захисту своєї родини. Це має бути розумна і поміркована поведінка.